зі справжніми спортсменками, молодими зірками вітчизняного волейболу. Живе спілкування, справжній урок і навіть невеличка гра із дівчатами з команди «Прометей». Чи не про це мріє кожен школяр, який цікавиться спортом? А прометеївці вміють здійснювати мрії не лише своїх вболівальників, а й юних палких шанувальників волейболу. Саме тому професійна волейбольна команда провела майстер-клас для дітей Слобожанської селищної об'єднаної територіальної громади. Цього разу гостями заходу стали учні партизанського ліцею та вихованці центру «Спорт для всіх». Смотрю, что атмосфера потрясающая, очень девчонки мои волнуются, но при этом довольны происходящим. Я надеюсь, что взаимодействие с мастерами высокого уровня даст больше мотивацию, с большим дерзновением девчонкам заниматься волейболом. На дітей очікувало справжнє чемпіонське тренування разом з діючими гравцями. Відпрацьовували техніки прийому та передачі м'яча. Я забил либеро, я прошел жизнь. Проте дітлахи не впустили можливості особисто поспілкуватися з волейболістками та дізнатися більше про життя спортсменів. Адже так приємно у простій, невимушеній бесіді доторкнутися до справжнього спорту, проникнути духом професійного волейболу. Запомнились мої ошибки і то, як їх треба виправити. Я завжди хотіла позаніматися з якимись професіональними волейболістами, тому це дуже класне відчуття і емоції. Мені все подобається, в принципі. Я обожаю волейбол. Я взагалі займаюся футболом, але волейбол мені теж подобається. Такий формат спілкування пішов на користь усім учасникам заходу, адже саме завдяки таким подіям відбувається популяризація волейболу та залучення молоді до спорту. Можливо, такі майстер-класи стануть доброю традицією у клубу «Прометей». Для дітей це радість неповторима. Вони цього моменту чекали, нарешті вони дочекалися і отримують задоволення, я думаю, на півроку вперед. Дуже подобається, діти задоволені. Хочеться почаще приїжджати і приймати участь в таких майстер-класах. У фіналі учасники заходу отримали приємні сюрпризи у вигляді подарунків з клубною символікою. Хто знає, можливо, серед цих хлопців та дівчат – майбутні зірки українського волейболу. І ця зустріч з командою «Прометей» стане для когось першим кроком у великий спорт. Yeah!